Ніяких торгів ми не ведемо. Це не базар. Може, комусь хочеться займатися базаром, то навіть роблять це в відповідному місці, а не в парламенті. Для нас саме головне – це законопроект, яким впроваджуються, продовжуються реформи, які були розпочаті урядом Яценюка і продовжуються урядом Гройсмана. Це питання національної безпеки і оборони, це питання соціального захисту наших військовослужбовців, а зараз стоять питання енергетичної безпеки. Ми також чекали сьогодні розгляду питання щодо призначення голови Національного банку. І ви знаєте, що у вівторок відбулося засідання фракції, ми більшістю голосів проголосували за те, що якщо в зал виноситься питання, ми його підтримуємо. Для того, щоб заслухати звіт і призначити нового голову Національного банку України, треба 226 голосів. Президент України вніс пропозицію пана Смолія, ми на фракції розглянули, ми підтримуємо. Народний фронт понад рік тому подав свою пропозицію, яку може зробити будь-яка інша фракція щодо призначення омбудсмена. Будь ласка, і сесійна зала визначається. Народний фронт подав свої пропозиції до членів ЦВК. Будь ласка, було внесено. Включайте в порядок денний, а саме головне, зберіть під це 226 голосів. Народний фронт свої голоси дають.